Перфектив дарує красу, додає сил. Свята, який ми чекали весь вечір. Номер, який присвячується нашому легендарному маестро. І з ним пішла ціла епоха танцю. Але він назавжди залишається у наших серцях. Ексклюзивно у вечір пам'яті за допомогою новітніх технологій великий маестро Григорій Миколаєвич Чапкіс повернеться на паркет. Григорій Миколайович не просто легенда танців зірками. Він і є танець. Він надихав і буде надихати нас не тільки танцювати, але й творити і бути щасливими. Він унікальний. Він чоловік епохи. Карізма, трудолюбія, любов к людям, вміти працювати – все це навчив у нас. Научил меня, как уважать людей, как стремиться к своим мечтам и добиваться того, что ты хочешь. Я очень горжусь, что в моем теле течет его кровь. Я рекомендую всем не терять ни одного дня, потому что сегодняшний день, завтра будет история, он никогда не повторится. На паркет для виконання номеру присвяти на честь легендарного хореографа запрошуються пари, які доводять, для танцю віку не існує. Un giorno sai per noi verrà la libertà di amarci qui senza limiti. E fiorirà il sole a noi, negato, si smelerà l'amor cemato ormai. Un giorno sai per vivere la vita che
На паркеті. Та... Голос України Антон Копитін. Хвилина оплесків для великого маестро. Він назавжди залишиться в наших серцях.